Телеканал КРТ представляє до повного та всеосяжного режиму припинення вогню на Донбасі. Закликала українська сторона на засіданні тристоронньої контактної групи. Керівник офісу президента Андрій Єрмак звернувся із таким закликом через масштабну лісову пожежу, яка виникла на Лугаші поблизу лінії розмежування 6 липня. Згоріло понад 5 гектарів лісу. Повністю знищено вогнем 24 будівлі. 59 отримало е, серйозні пошкодження. Це шестеро людей загинули. Уже сім так, і майже 30 госпіталізовано. до гасіння залучили понад півтори тисячі осіб та понад 200 одиниць техніки. В Зв'язку з лихом до Луганської області з робочою поїздкою прибув президент Володимир Зеленський та міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Надати тимчасове житло людям, які залишилися без осель через пожежі в Луганській області, готові на Харківщині. Про це заявив голова Харківської обласної державної адміністрації Олексій Кучер. За його словами, найімовірніше тимчасове житло оплатять благодійники. Ну зараз продовження якраз у цієї теми. Ми говорили, що не про корупцію. Яким чином можна зацікавити благодійника зробити благо при теперішньому цинізмі? Олігархічного бізнесу. Я не говорю про середній, дрібний і мікробізнес, а власне про олігархічний, який часто влада, так би мовити, щось обіцяє і щось. Ну, здесь можно сказать, что учитывая, что все-таки, как, как бы там ни было, но страна готовится к местным выборам, возможно, на этой волне кто-то как-то, да, сможет поучаствовать в этой акции благотворительной. Но, с другой стороны, я услышал цифру питания. Франшизу Бренду Зеленскую. Ну, а, а как еще, да? Я, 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 я сомневаюсь, что у кого-то еще есть для этого карт-бланш, да, от власти. А, с другой стороны, а может, Петр Алексеевич там проспонсирует? Он сегодня герой дня, поэтому кто его знает. Вот сейчас как раз вот как ледокол. Ну, про ледоколом пройдет, там и еще и пожар заодно затушит. Но на суде в другом. Вот мне это резануло слух, цифра 300 тысяч гривен на, на покупку жилья. Что-то я сомневаюсь, что этих денег хватит для того, чтобы купить, во-первых, жилье. Я, я не знаю, какие дома сгорели, да, в каком они были состоянии. Но там, в Новоайдарском районе, поверьте, житло дешевле. Так, ну, я я говорю, там, я не вина, в курсе, вина, но, но для меня пока там, вопрос. Да? Плюс ко всему прочему, это же имущество. А оно немало денег тоже стоит. Поэтому ну, я не знаю, насколько эта цифра в принципе, соответствует тем потерям, которые понесли люди. Ну і опять же будуть ли деньги ці люди, раз можуть купити жильо два і як далі будуть власти з ними обходиться, тому що їм нужна далі буде поддержка, ну хоча б ближайшего року. Це теж большой вопрос. Дякую, пане Валері. Ми власне зачепили таку тему. Я пригадав, що коли в 2008 році я з Галичини, коли був потоп на Дністрі, то там давали так званих 30 юліних тисяч. Навіть мої земляки, здається, в Снятинському районі. Назвали вулицю імені Юлії Тимошенко. Зв'язку з тим, що от, то були такі буд модульні будиночки, які були побудовані. І ці 30 тисяч гривень, я пригадую, майже в суціль були пропиті, бо тому що від е, наслідків повені рятували ті МНС, а жінки ловили тільки п'яних чоловіків, щоб ті знову в Дністер не попадали mm -hmm. п'яні. На вашу думку, дійсно 300 тисяч. Безконтрольних і всім однакова воно чи не допускає можливості корупційних зловживань? Якщо вже на сьогодні ракурс, розмови якщо, такі, якщо гроші будуть видані кожному постраждалому, списки будуть складені. Я не думаю, в цій частині є проблема з питанням бюрократії. Ну дійсно встановити факт, того, що в тебе згорів будинок, це дуже просто. Це ми не про оцінку говоримо. Якщо виділена така сума на придбання, то далі вже відповідальність на тому, хто отримав гроші. В принципі, для сіл, навіть не обов'язково районів по підвищення, м'яко кажучи небезпеки, які межують з профронтовою лінією, то навіть в інших селах 300 тисяч гривень це достатня сума сьогодні, щоб купити будинок і обладнати його, повірте мені. Тому що в селах, знаю, в селах будинки пусткою стоять і дійсно можна їх там навіть інколи безкоштовно займати. Це дійсно ну, непогана, непогана Возможно, цифра. Але ну, знову ж таки, до питання відповідального. Знаєте, Якщо вважати так, ну, я перепрошую, що їх можуть пропити, то тоді що, не давати? Ні, давати треба. Це дуже правильне рішення, воно швидке. Єдине в мене, що ну, виникає запитання, сім чоловік загинуло. Оце причини пожежі, хто за це буде відповідати? Ну, двоє, 70% були опіки, Розумієте? а інші задушилися. Ну, дивимо. Остання інформація, це що я читав, буквально сьогодні сім загиблих. Тому от, оце мене викликає питання і чому всталася пожежа? Тому що там дуже багато різної інформації звучить. Нібито мала їхати комісія, яка мала встановити там, чому вирізають. Ну, є три, три версії. Да. Ви знаєте, що умисний підпал, підвищена температура і там якісь. Техно проблеми звичайно, що головне, аби зрозуміти причину. Бо в нас, знаєте, про причину так поговорять. Ми мол, дізнаємося. коли проходить певний час, пожежа локалізована, винних знову ж таки немає. От остання пожежа по Чорнобилю, да, яка була, де винні? Хто там винний?